У Тернополі ярмаркували. Сільгоспвиробники з районів реалізовували продукцію за зниженими цінами. Чи було дешевше, ніж на ринку? Ціни порівнювала наша знімальна група. Незважаючи на дощову погоду, ярмарок у Тернополі відбувся. Сільськогосподарську продукцію за цінами виробників уже традиційно продавали в усіх мікрорайонах обласного центру. Через здорожчання пального менше їхали на торговицю представники віддалених районів. Для них це економічно невигідно. Ми задоволені рівнем цін. Зараз, якщо ми порівняємо, пам'ятаєте, два тижні назад, яка була паніка, поскільки що продавали. От прості приклади. Два тижні назад мішок цукру 750 гривень, сьогодні 550 і черг немає, людям вже не потрібно, мука. Мішок був 450, сьогодні по 360. Різниця колосальна, і ми починаємо розуміти, що всі оці ціни ростуть тільки через один фактор – паніка. Загалом на різні види продукції ціни були нижчі на 10-15%, ніж у торговій мережі. Вранці люди вишиковувалися у довгі черги, ближче обіду людей стало менше. Серед найпопулярніших продуктів традиційно – цукор, мука і олія. Олія сьогодні? П'ятилітрова – 115 гривень, трьохлітрова – 70 і двохлітрова – 45. Чи є попит на продукцію? Є. Довозили навіть. От цілу машину продали і ще довезли. Серед недорогих продуктів – масло і сир львівського виробника. За ними люди також не гребували постояти у черзі під дощем. Але у людей, як зазвичай, стосовно ярмарку – різні думки і враження. 50% все дорожче, ніж на базарі. Ну то що? Що я можу казати? Брешуть та й брешуть, брешуть, брешуть. Збирають ярмарку, а в дійсності що? Я поки яєць купив 20 штук по гривні 25. А так поки тільки дивлюсь, ще що є. Може, ще куплю по ходу назад, бо зараз на базар ще схоже центральний. Ще вони ще дорожчі, як там в наших магазинчиках. Пані, йди. А на що дорожче? Пані винуватий. Навіть чують влади, що вони стали. А, вона так добре чує. Ну, мука. Дівчинка чи якесь дівчинка. Ви сьогодні тільки муку і масло берете? Масло більше нічого. Да все дорого дуже. У департаменті планують до Великодня організувати щонайменше ще один ярмарок, щоб повністю наситити ринок продуктами. Більше того, такі ярмарки спонукають до зниження цін у торговій мережі і на ринку. Це єдиний правильний, чесний метод. Тому що якесь державне регулювання, комусь викручувати руки і говорити, по чому він має продавати, ми не будемо робити і не маємо права цього робити. А це чесно. Привезли дешевше, люди бачать, що є дешевше, є можливість купити те, що хочеш, і по тим цінам, які тебе задовільняють, і проблем немає.